Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив обурення та назвав максимальним цинізмом заяви президента Росії Володимира Путіна про те, що війна на Близькому Сході може призвести до жертв серед цивільного населення. ПРО це повідомляє Європейська Правда з посиланням на промову Шольца у Бундестазі, яка стосувалася широкого кола питань у контексті останніх подій. Пряма мова я більш ніж обурений. Коли чую, що російський президент зараз повсюдно попереджає про те, що в збройних конфліктах можуть бути жертви серед цивільного населення. Більш цинічного, ніж це, висловлювання годі й шукати, усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.